І я Богу дуже вдячна за те, що дозволяє нам в цьому нелегкому часі для нашої країни, для кожного з нас, дозволяє нам зустрітися. 2 лютого у свято Стрітення Господнього церква відзначає Всесвітній день богопосвяченого життя. Вже стало традицією проводити цього дня діцезіальні дні зосередження та зустрічі представників чоловічих та жіночих орденів і згромаджень, на яких монахи та монахині разом моляться, слухають духовні науки, спілкуються та діляться досвідом свого служіння. У Львівській архідіацезії з огляду на її розміри відбулося 2 зустрічі. Служителі парафії Чернівецького, Чортківського, Івано-Франківського, Тернопільського та Галицького деканатів зустрілися 1 лютого у монастирі сестер непорочного зачаття Пресвятої Діви Марії у Язловці. До них вперше приєдналися також богопосвячені особи із Української греко-католицької церкви на чолі з єпископом Бучицької єпархії владикою Дмитром Григораком. Це вперше ченці черниці латинського та візантійського обрядів разом відзначали День богопосвяченого життя. Тим часом богопосвячені особи, які служать у парафіях Городоцького, Львівського, Мостицького, Стрийського, Самбірського, Золочівського та Жовківського деканатів, традиційно мали зустріч у монастирі сестер Бенедиктинок у Солонці неподалік Львова. Обидві зустрічі очолив єпископ-помічник Львівської архідіоцезії Едвард Кава, голова комісії у справах чоловічих та жіночих орденів і згромаджень при єпископаті Римо-католицької церкви в Україні. У своїй конференції та проповіді під час святої меси отець Станіслав Нуцковський звернувся до теології псалмів, з яких людина може черпати натхнення до відновлення і будови міцних стосунків з Богом. Після літургії слова згромаджені визнали свою віру та відновили чернечі обіти. Сестри і брати, які зібралися на тут сьогоднішньому святкуванні Дня особи богопосвяченого життя, дякую єпископу за запрошення, не знаю до чого, введення, в духовне ведення сьогоднішнього дня. І питання, яке мені родилося, готуючись до сьогоднішньої зустрічі, це питання про моє покликання як богопосвяченої особи. Ну і кожного, хто є богопосвячений, хто віддав своє життя служінню Богові у церкві. Це питання, як жити, щоби жити. Як жити, щоби своє життя не переіснувати, не якось там перебути, не щоби якось там було, але як пережити це життя, щоб воно було живим. Отже, пару слів про це, про вміння жити. Отже, про мудре переживання життя. Воно надто коротке і одноразове, тобто нема можливості так повторити пару разів, як це коти мають, наприклад, ну так кажуть. Воно дане Богом на один раз –